Студії новин Андрій Паньків та Світлана Магас. Вітаємо вас. У цьому випуску розповімо про таке. Представники різних громадських організацій Івано-Франківська та Коломиї долучились до протесту за мову. Я за українську мову, за все українське. І буду відстоювати до кінця. Півтори мільйони гривень потрібно для ремонту мостів Космицької ОТГ. На наступний міст орієнтовна вартість його 740 тисяч, де зараз вже ми заклали із державних коштів. Під Верховною Радою сьогодні другий день поспіль зібралися протестувальники. Вони вимагали не допустити розгляду законопроєкту нардепа від партії «Слуга народу» Максима Бужанського, який може скасувати норму про 80-відсоткове навчання українською мовою у школах. До цієї акції долучились прикарпатські ветерани війни та представники різних громадських організацій з Івано-Франківська та Коломиї. Сьогодні вони повернулися додому із подробицями Василь Скрипка. Уже вчетверте на акцію щодо підтримки української мови до столиці приїхав боєць батальйону імені Кульчицького, ветеран АТО Андрій Спіров. Бо я українець, ага. Сьогодні тут, я за українську мову, за все українське. І буду відстоювати до кінця. Багато буде наших побратимів, військових. Їх завжди багато є. І на попередніх акціях тут дуже було багато військових. Приїхав сьогодні своїми побратимами відстояти не тільки українську мову, а право на існування української нації, право на існування української нації. І будемо це право відстоювати до переможного. Загалом під Верховну Раду із Прикарпаття приїхало більше сотні людей, каже учасниця акції, керівниця обласного осередку громадської організації «Справа громад» Наталія Перцович. Це ветерани війни, депутати місцевих рад, представники різних громадських організацій. Приїхали прикарпатці у вишиванках і з собою привезли плакати на підтримку української мови. Відповідальність за збереження української мови лежить на кожному з нас. Мене дуже болить, коли по вулицях Івано-Франківська групами йдуть підлітки 12-14 років, і вони на USB-колонках дуже голосно включають оцей російський реп про ментів. Мене це болить. Військовий медик Віталій Гурник каже, що законопроєкт Бужанського – це чергова спроба утиску української мови. Це проросійські сили, які не мають за собою і в душі нічого українського, Україна їм не є близька. Ми бачили, хто стояв тільки що. Це люди, для яких під час гімну вони думають про офшори свої, про свої гроші. Вони не мають поваги до держави, до українців, до всього, що нас об'єднує. Із вимогою зняти законопроєкт Бужанського з порядку денного до Верховної Ради на позачергових сесіях звернулися депутати Коломийської районної і міської рад, каже учасниця акції депутатка Коломийської міськради Ольга Баранецька. Після цього люди одразу вирушили до Києва. Розповідає, що українська мова повинна об'єднувати людей незалежно від політичних уподобань чи місця проживання. У нас 7-й рік війни, у нас 29-й рік незалежності, і питання української мови використовувати її чи змішувати там з російською, чи використовувати російську, мені здається, взагалі би не мало стояти. Тобто про це йшлося, що є єдина країна, єдина мова. І були люди з різних регіонів України, тобто це не було, як всі звикли, що за українську мову там має заступатися Західна Україна. Були люди з Криму, яких я особисто бачила, з Донецька, з Харкова. Законопроєкт нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського Верховна Рада сьогодні не розглядала. Утім, каже Ольга Баранецька, у випадку, якщо нардепи повернуться до розгляду мовного закону, люди готові знову їхати на акції протесту із Франківщини до Києва. Василь Скрипка, Олег Головашки, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Півтора мільйони гривень потрібно для ремонту мостів у присілку Завояли Космицької об'єднаної територіальної громади. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник голови цієї ОТГ Іван Лесюк. Більше про це в сюжеті Галини Маріша. Ось так виглядав дерев'яний міст до присілка Космича Завояли після дощів, які пройшли тут у червні. Місцеві жителі своїми силами відновили його, аби до присілка змогли дістатися медичні служби. Цей міст поставлений, але він тимчасовий, він все знаходить його 2 місяці, він теж у аварійному стані. Тут стоять такі, якщо б поїхала, наприклад, пожарна машина, у будь-який час він проломиться, і тоді можуть бути сумні наслідки, летальні, бо він проломиться і машина впаде донизу. І тому він дуже важливе значення має, як цей міст, так само той міст унизу,
що чекаємо на допомогу держави, бо самі люди то не можуть зробити. А це вже інший міст до присілка Завояли. Його опори теж підмила червнева стихія. У 70-х роках його збудувало Куцьке лісництво. 22 червня цього року, коли була після опівночі стихія, розмило нам Сиренну Кашецу і розмило Крайну. Міст у аварійному стані. На даний час грузова машина переїхати нею не може, катастрофічно не може. Зробили тимчасово, поставили доски, щоб легкові машини проїхали, аби проїхала скора. За 2,5 кілометри знаходиться присілок Завояли. Близько тисячі осіб може залишитися без сполучення з Космичем. Щоб відремонтувати мости Космицької об'єднаної територіальної громади, потрібно близько 7 мільйонів гривень, каже заступник голови Космицької ОТГ Іван Лесюк. На наступний міст орієнтовна вартість його 740 тисяч, де зараз вже ми заклали із державних коштів, заклали суму 620 тисяч. Ну, що приблизно буде один до завершення. І наступний міст уже на цьому самому участку Завояли, вартість його 760 тисяч. Наразі на нього коштів немає. Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному, Прикарпаття. Капітальний ремонт вулиці Автолимачівської розпочали вчора в Івано-Франківську. Його вартість – 27 мільйонів гривень. Коли завершать ремонт та як виглядатиме оновлена вулиця, сьогодні дізнавалась Діана Коржук. Зараз на вулиці Автолимачівській проводять підготовчі роботи перед початком капітального ремонту. Рух на цій ділянці поки не припиняють, тому водії продовжують їздити по вулиці. По 6-8 разів щодня на вантажівці цією дорогою проїжджає Павло Білокінь. Сінарви йдуть. Беру каву, дзеркав, зуби, тільки 20 хвилин їду до переїзду, бо то нереально. Михайло Смушак працює таксистом, тому каже, коли є замовлення в Хриплин чи в Чернігів, доводиться їздити цією вулицею. Дуже погана дорога, розумієте, років вже, не знаю, 8 їжджу і така дорога, розумієте. Зроблять, залатають, через 2 тижні опять робляться. Підготовчі роботи на цій вулиці триватимуть близько тижня, розповідає майстер Іван Добко. Працівники, каже, поки на першому етапі робіт демонтовують бордюри, на другому зніматимуть верхній шар асфальту. Після цього буде копатися корито. Корито буде на цьому участку дороги буде приблизно 40 сантиметрів зніматися шар грабію, там той, що під асфальтом старий. Це все буде вивозитися. Ну, плюс паралельно буде робитися відповідно і водовідведення у нас буде, тому що самі розумієте, без водовідведення дорога не буде працювати. Згідно з проєктом, підрядник компанія ПБС повинна зробити ремонт 1 кілометра вулиці – від залізничного переїзду до вулиці Юності, розповідає виконроб Ігор Патруняк. Ці роботи планують завершити вже через місяць, якщо не буде дощів. З понеділка тут почне працювати важка техніка, тож вулицю частково перекриватимуть. Вулиця має бути повністю закрита, але будемо дивитися по ситуації, щоб зробити комфортність, ну, не задавати тим, щоб під'їзди, бо є які цехи, там склади, магазини. Чи можливо, що ми половину відкриємо, ми будемо дивитися, як нам це все виглядає. Ну, але розумієте, так, щоб ми наглухо закрити вулицю, не може, все одно під'їзди будуть. Кошторис капітального ремонту вулиці становить 27 мільйонів гривень, каже директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак. Так виглядатиме вулиця Автолевмашівська після завершення капітального ремонту. Тут планують встановити острівці безпеки, лавочки, урни для сміття та озеленити територію. Проектом ми передбачаємо змінити повністю конфігурацію даної вулиці. Вона буде дуже подібна до вулиці Набережної. Єдине, що ми десь її трошечки вже зробили досконаліше, ми її робимо власне з всіма заходами безпеки, тобто там будуть острівці безпеки на переходах, там буде розмітка, там будуть відповідні тротуари. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Медики обласної дитячої лікарні сьогодні делегували двох кандидатів з-поміж персоналу лікарні на конкурсну комісію, яка обиратиме генерального директора цього закладу. Загалом комісія повинна налічувати 6 людей. На засіданні з обрання медиків, які мають вирішити, хто буде генеральним директором лікарні, була Оксана Василик. На зібранні трудового колективу дитячої лікарні зареєструвалося 89 делегатів. Першим питанням було те, чи висувати своїх делегатів до конкурсної комісії, яка вибиратиме генерального директора обласної дитячої клінічної лікарні. 43 голоси були за те, щоб вибирати з-поміж представників лікарні делегатів, а 42 – проти. Тож для початку висунули 6 кандидатів і таємним голосуванням вибрали з них двох. Більшість голосів за набрали Наталія Митник та Євген Ільїн. Наталія Митник перший раз буде у конкурсній комісії. Працює у дитячій лікарні 19 років. Особисто я вважаю, що повторний конкурс є недійсним, так? Він є незаконним. Але оскільки питання наразі винесемо просто на обговорення, більшість вийшло, що трудового колективу вирішили, що конкурс має бути, ми будемо готуватися до конкурсу. Ми будемо готуватися юридично, напевно, так, дещо знаємо, дещо будемо готуватися для того, щоб оцінити більш-менш професійно, так, старатися якнайбільш професійно оцінити кандидатів. Євген Ільїн, який працює лікарем-травматологом у цій лікарні 25 років, каже, не очікував, що його делегують. Він має викласти чітку позицію, чітку програму свого бачення того, як лікарня повинна заробляти гроші. Гендиректор – це, по суті, фінансова посада. Він не має пхатися до медицини, він має займатися зароблянням грошей. Скільки буде претендентів, які, хто вони будуть, я ж зараз не знаю. Вони всі будуть своїми програмами, послухаємо, що вони запропонують. Учасники зібрання не змогли відповісти нам, коли все ж таки буде конкурс на посаду генерального директора обласної дитячої клінічної лікарні. Нагадаю, тимчасовим керівником обласної дитячої лікарні досі залишається завідувач отоларингічним відділенням Володимир Семенюк. На початку лютого конкурс на посаду генерального директора обласної дитячої лікарні виграв заступник медичного начальника з хірургічної роботи закладу Тарас Мельник. 29 травня на сесії обласної ради депутати не проголосували за його призначення. 1 червня лікарі медзакладу написали листи звернення до голів обласної ради та адміністрації, в яких вимагали пояснень, чому Тараса Мельника не затверджують на посаді. 5 червня працівники обласної дитячої лікарні влаштували страйк на подвір'ї медзакладу. У такий спосіб висловили обурення щодо призначення нового тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора лікарні Володимира Семенюка. 9 червня відбулася обласна рада з питань охорони здоров'я та соціальної політики, члени якої одноголосно рекомендували скасувати рішення про звільнення Радислава Котурбаша з посади виконувача обов'язків керівника лікарні. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Відеофіксація теоретичного іспиту на право керування авто запрацювала сьогодні в Україні. Галина Марійчин поїхала в регіональний сервісний центр МВС України в Івано-Франківській області, аби дізнатися, як проходитимуть іспити. Оксана Рапій навчається в одній з автошкіл Івано-Франківська. Зараз жінка відпрацьовує навички їзди на автомайданчику. Каже, що підтримує нововведення із відеофіксацією теоретичної частини іспиту на права. Я вважаю, що це правильно, тому що ну, навіть так, як від себе, як я вчуся, я хочу це все пройти сама, через себе. Вчу дорожні правила, вчу знаки, навіть придбала собі білети, дивлюся, перечитую їх. Ну, тому що я вважаю, що це є дуже відповідально їхати по дорозі. Треба їхати правильно, тому що, щоб не створювати якісь аварійні ситуації. Ну, це так, як ну, кожна професія має відповідальність, так само і тут. Треба бути дуже уважним і відповідальним. Сьогодні в регіональному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області здають теоретичну частину іспиту. Усе проходить відповідно до нових правил – з відеофіксацією та дотриманням карантинних вимог. Охочі отримати водійські права в масках та на відстані 1,5 метра один від одного. Теоретичний іспит під час його проходження знімається на відеофіксацію. Тобто людина сідає за комп'ютер, включається камера, яка записується здачу іспиту, людина про це попереджається.
Як одне з таких нюансів є, якщо громадянин відмовляється від того, що його будуть знімати на відео під час здачі іспиту, ми маємо право відмовити йому в прийомі цього екзамену. Відео з іспиту зберігатимуться у базі впродовж 3 місяців. Завдяки цьому усі, хто не буде згідний з результатами складання тестів, має можливість їх оскаржити. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і авторський спосіб створення облич неповторними рухами ліній та співвідношенням кольорів презентувала художниця з Коломиї Ніка Остяк. Відкриття виставки відбулося сьогодні в Івано-Франківську у підземному переході «Вагабундо». Ще до відкриття роботи авторки бачила Олександра Берчак. Художниця Ніка Остяк розповідає, що портрет не обов'язково повинен бути академічним. Свої роботи характеризує як творчий бунт, адже малює свої персонажі, ігноруючи правила образотворчого мистецтва та його технічні деталі. Я можу там малювати так, як там правильно і так далі, як треба, як потребував цього коледжу. Але відповідно, попри це я не забувала і про те, що я хочу малювати. Я робила такі свої такі малюнки. І, відповідно, через деякий період часу набралася певна кількість робіт. У своїх роботах художниця відобразила життєві сезони, емоційні настрої, танці й обійми. Цим вона і вразила відвідувача виставки Максима Грималюка. На виставках буває не особливо часто, але це вже, мабуть, 5-та чи 6-та виставка, яку я відвідую. І дуже задоволений роботами. В роботах проглядаються почуття, з якими вони зроблені. Ось, в залі все дуже вродливо, подобається. Виставка експонуватиметься в Івано-Франківську до 30 липня. Олександра Берчак, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і наразі це всі новини. Для вас працювали Андрій Паньків та Світлана Магас. На все добре.